Ну що, слуги мої, щоб завершити наш план по захопленню планети, залишилося зробити зовсім небагато. Потрібно нагріти атмосферу Землі ще на пару градусів, і цей світ у наших руках. Трублі, бублі, гум! Підвищення температури на всього 2 градуси прискорить танення льодовиків. Розтанувши, лід підніме рівень води в океанах до такої міри, що нечисленні острови і прибережні території будуть затоплені. В одних місцях будуть йти безперервні дощі, а інші вразить посуха, внаслідок чого вимруть практично всі рослини і тварини. Зміна клімату призведе до браку продовольства, і багато країн вразить голод. Але як зробити так, щоб це геніальне лиходійство здійснилося? Треба змусити людей спалювати ще більше вугілля, нафти і газу, щоб дим ще щільніше горнув землю. І в цьому нам допоможуть лампочки. Лампочки? Але як зможуть ваше злодійство оці маленькі штучки змусити людей спалювати вугілля, газ і нафту собі на загибель? Дурень! Чи знаєш ти, що звичайні лампочки використовують дуже мало енергії на освітлення, а її більша частина, у буквальному сенсі, гріє повітря? Ну і що? Адже лампочка така маленька. Для того, щоб вона світила, досить спалити лише жменьку вугілля. Але якщо помножити цю жменьку на мільярди лампочок, які горять вечорами по всій землі, виростуть пагорби палаючого вугілля і потечуть ріки палаючої нафти. Ми повинні перетворити пагорби в гори, річки в океани, і планета наша за роботу. Ми захопимо весь світ! Ну як там у нас справи? Ситуація стає критичною. Глобальне потепління приносить все більше лиха нашій планеті. Танення льодовиків посилилося. Піднімається рівень океанів. Ми отримали інформацію про те, що за подіями стоять якісь темні особи. Востаннє їх бачили тут. Які будуть пропозиції? Пропоную вислати в район активності підозрілих особистостей наших суперагентів Люміка і Світіка. Добре, висилайте. Нехай подивляться на місці, що до чого. Місто як місто. Люди, будинки, машини. Нічого незвичайного. А от мені дещо здається дуже дивним. На дворі день, а лампочки в будинках і на вуличних ліхтарях горять, наче вночі. І не сучасні економні, а стародавні. У місцевих жителів що, зайві гроші в кишенях є? А ось один з них. Давай у нього запитаємо. Пробачте, можна у вас запитати, а що ви робите? А тобі яке діло? Ну просто не розумію. Навіщо застарілі неекономні лампи використовувати? Від них же набагато більше шкоди, ніж користі. Розумні так, розумніші вас є. Незрозуміло, адже ці лампочки більше гріють повітря, ніж світять. От грійтеся безкоштовно, замість того, щоб ставити дурні запитання. Ну що, довго тебе чекати? Нам ще 500 лампочок треба сьогодні вкрутити. Гей, постійте! Поїхали. Дивні якісь. Я б навіть сказала, підозрілі. Привіт! Мене звуть Люмік, а це Светік. Чого ви такі сумні? А чого радіти? Зима прийшла, снігу немає. Під ногами калюжі. Раніше ми на ковзанах і на лижах каталися. В сніжки і в хокей грали. А тепер... Та й влітку спека така, що на вулицю пограти не вийдеш. Справжня Африка.
А чому ви дивуєтесь? Подивіться, у вас лампи по всьому місту горять. І не сучасні, а старі, неекономні. Від цього всі біди. При чому тут лампи? Вони що, сніг відлякують? Чи повітря нагрівають разом з сонцем? Так, нагрівають. Але не самі лампи. Вся справа в парниковому ефекті. У чому, у чому? Парниковий ефект виникає тоді, коли в повітря надходить багато вуглекислого газу. Велика кількість цього парникового газу потрапляє в атмосферу при спалюванні вугілля на теплових електростанціях. Піднімаючись над землею, вуглекислий газ створює над нею щільну ковдру. Промені сонця легко проникають крізь неї, нагріваючи нашу планету. А от назад це тепло вийти практично не може. Так земля нагрівається все більше і більше, що призводить до змін у погоді – засух, ураганів, повеней. Все одно не розумію, яке відношення до цього мають лампочки? Все дуже просто. Застарілі лампи розжарювання споживають велику кількість електрики. А чим більше потрібно електрики, тим більше вугілля доводиться спалювати, щоб його виробити. І тим сильніше буде парниковий ефект. Ясно? А що ж робити? Використовувати сучасні лампочки, яким потрібно набагато менше електрики. Але чому ж дорослі цього не роблять? Напевно, тому що звикли користуватися старими лампочками і не знають, якої шкоди вони приносять навколишньому середовищу. Як же їм про це розповісти? Я, здається, придумав! Ми перериваємо наш ефір для важливого повідомлення. Дорогі наші батьки, ми знаємо, що ви нас любите, постійно думаєте і дбаєте про нас. Ви хочете, щоб в майбутньому ми стали хорошими людьми і все в нас було добре. Але цього майбутнього у нас може не бути через глобальне потепління. Напевно, не вийде виправити все відразу, але треба з чогось починати. Вже сьогодні кожен з вас може зменшити викиди парникових газів в атмосферу і врятувати наше майбутнє. Для початку змініть старі лампочки на нові, економні, енергоефективні. Вони споживають електрики у багато разів менше, а значить і парникових газів при їх використанні потрапить у повітря теж менше. Зробіть цей перший крок. Ми дуже просимо вас. Будь ласка. Як ви могли так зганьбитися, нероби? Тепер всі люди змінюють наші чудові лампочки вбивці на ненависні мені економні. Якісь діти зруйнували всі мої плани. Але їх було багато, ваше злодійство. І вони розкусили наш підступний план. Розкусили мій план? Якби не так, у мене є ще один козир у рукаві. Ось. Ой, яка величезна! Ця лампа зжре стільки електрики, що парникові гази дуже скоро накриють всю планету. І тоді вони ще поплачуть. Вони на колінах приповзуть. Ура! Запрацювало! Ми захопимо весь світ! Ах, ось як! Ну, я вам зараз покажу! Ненавиджу ці мерзенні економні лампочки. Я їх знищу. Ні! Ось так, діти. Перемогти зло дуже просто. Часто люди просто не здогадуються про те, до яких наслідків можуть привести їх дії. Наприклад, багато хто не знав, що звичні старі лампочки становлять небезпеку для всієї планети,
Але завдяки вам вони змогли зробити світло добрим. Адже якщо взятися за справу всім разом, то ніякі злі сили не зможуть нам перешкодити жити на нашій прекрасній землі без бід і нещасть.